Зараз я вам покажу чергу тих, кого направили робити ПЛР-тест. Цю чергу на виявлення коронавірусу методом ПЛР-тестуванням на пункті відбору аналізів у Корабельному районі Миколаєва за адресою Корабелів 12, що розташований на базі 3-ї та 4-ї сімейних амбулаторій Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7, відзняла кореспондентка Суспільного Олена Клепа. 1 лютого 2022 року вона за направленням лікаря мала також пройти тестування. Мені спочатку треба було взяти направлення, тому я не могла прийти на 8:01, я вже підійшла десь на 8:20, 8:25, і вже тоді була така непогана черга. Одразу зайняла собі місце. Ну, звичайно, були люди, які відходили, приходили. Зазвичай це ті, у кого були власний автомобіль. На перший погляд людей було, мабуть, 100-150. Коли я проходила тест, мені на папірці написали 177. Я так розумію, що це мій номер порядковий. Десь приблизно 3 години я простояла. Ближче до 11:30 мене тільки запустило це робити тест на ковід. А це той самий пункт забору аналізів вже сьогодні, 3 лютого. О 8:30 ранку у черзі 11 людей. Надія Катрич з направленням на тест стоїть 5 хвилин. Бистро, черга бистро. Може там 2 медсестри чи 3, ми ще не заходили, не знаємо, але черга бистро. Ми думали, будемо довго, бо прийшла десь, люди там стояли, бачите, буквально за 5 хвилин бистро. Черги до пункту забору аналізів були лише 2 дні на початку тижня, говорить Лідія Уржумова, завідувачка сімейної амбулаторії номер 4, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 7. Я думаю, це пов'язано з інкубаційним періодом останнього штампу коронавіруса Омікрон – 2-3 дні. Люди, мабуть, почали хворіти з п'ятниці, і пік прийшовся на понеділок, вівторок. Тоді було і на прийомах у лікарів багато людей. У вівторок, 1 лютого, з 8 до 12 ми зробили 218 тестів. Максим Безносенко, начальник управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації, говорить, черги – явище ситуативне. В Миколаїві та області ПЛР-тестів та кваліфікованих медпрацівників достатньо. Виникає нова мутація вірусу Омікрон. Ви бачите, що є зростання наш по всіх областям, але наша область поки ще не показує такого великого зростання є в порівнянні, наприклад, з сусідами Одеської області, де за добу виникло більше 2000 захворювань. У нас тільки 813. Ольга Руда, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.